Днями чисельні ЗМІ оприлюднили дані управління статистики в Одеській області, за якими мешканці регіону витрачають на продукти харчування більше 56% грошей. Про те, як постають справи у жителів краю, вони розповідають самі. Ми просто не задумуємося, скільки тратимо, але якщо посчитати, то у нас десь доход виходить около 8 тисяч, то 6-5 ми тратимо однозначно. І все дуже дорого, дуже. М'ясо повинно завжди присутствувати, діти ростуть, поэтому. Іноді менше виходить, але зачастую так от. Ну, якщо в порівнянні з нашим прожиточним мінімумом, який нам встановили, ви розумієте, що тут прожиточний мінімум – це буквально на півтори тижні. У нас виходить все. У нас виходить пенсія, може, у нас виходить його зарплата, і що буває, я підробляю теж. Тобто, порядка 6-7 тисяч точно йде. Ну, це, правда, не на їду. Це йде і на комунальне, це йде там… Там иногда там что-то посидеть, что-то купить, вот в таком плане. Но порядка 6-7 тысяч. Я готовлю сама, я люблю готовить. Главное, чтобы было еще. Хотя бывает и даже и нечего, все равно я что-то приготовлю. А походить, вы знаете, ну немножко не получается по суммам. Сейчас, хотя бывало, мы могли пойти себе на пиццу посидеть, это и кофе, и салатик, но это было давно. За даними управління статистики Одещини, жителі області витрачають на споживчі цілі майже усі зароблені кошти. Продукти харчування забирають більше половини, за ними – комунальні послуги та житло. А ось на купівлю одягу, техніки та інше залишається лише 10% доходу. Доходи нашого пенсіонера ніяк не можуть, денег цих не може хватити на їду. При будь-яких розкладах. Ну, я думаю, 1400 не менше. Где-то 3-4 тысячи, ну это так, в нашем, причем мы два пенсионера, то есть практически только на пенсии, только на еду, ну может быть чуть-чуть еще, и все хватает. Только дома, через привоз, через базар, через там, где можно подешевле взять, но желательно, конечно, качественно, но подешевле. Людям доводиться ретельно обирати, що купувати. Якщо хочеш придбати нову річ або відвідати якесь місце, слід економити, кажуть наші співрозмовники. Проте не треба робити це за рахунок харчів. Ну, приблизительний зрахунок, ну, десь 200 гривень в день на 2 чоловіка у нас уходить на їду. Іменно на їду. Я не думаю, що на продуктах треба економити. Ну, по крайней мере, можна зекономити, тобто не покупати собі во вред, да, більш дорогі, які-то ненужні там. Тоже суши, тоже, я не знаю, что там во вред. Вредную еду, да. Жителі білого міста на Дністрі не втрачають оптимізму. Труднощі вважають тимчасовими, а допомагають їм в цьому споконвічні цінності – здоров'я, родина, друзі. А усе інше додасться. Мне кажется, каждый человек, если хочет, то всегда найдет возможность заработать, тем более в Украине. Это большое заблуждение, что в Украине нельзя заработать. Даже как сейчас пиарят в наше тяжелое время. Конечно, можно не есть то мясо, и можно не покупать колбасы, но хочется же. Ну как сократить? Ну, конечно, можно меньше кушать или перейти там на каши, или там на дешевые эти какие-то сосиски, но тоже не хочется себя травить абсолютно. Ну, потому что в такое время немножко живем, что и так радости мало. Хочется хоть немножко порадовать себя вкусной едой и натуральной едой. Любов Поповкіна, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.